Місто, яке повністю залежить від електроенергії, як у Нетішині, готується до ймовірних відключень взимку. Позбавлення волі до 10 років оголосили підозру водієві автобуса, який за версією досудового слідства спричинив ДТП із смертельними наслідками. Окуляри з українським програмним забезпеченням почали використовувати для реабілітації поліцейських спецпризначенців. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Теплові пушки, генератори та мангали для приготування їжі залишилися в Нетішині з часів перших блекаутів. Місто-супутник Хмельницької АЕС повністю залежить від електрики. Тепло і воду отримує також завдяки атомній електростанції. Як готуються тут до прийдешньої зими і ймовірних відключень електроенергії, цього тижня дізнавались наші кореспонденти. Маємо газові маленькі балончики і на них готуємо їжу. А ні, то там ходимо в ці пункти обогріву, набираємо кип'яток, якщо були тоді зразу крайні випадки. Але взагалі нормально, їмо там кефір, булочки. Як із двома маленькими дітьми переживали недавні перебої з електропостачанням і блекаут 22-го, розповідає жителька Нетішина Марія Свєцька. Каже, до ймовірних наступних відключень готові. Докупляли тільки оці електроприбори, такі, які на батарейках, щоб просто було світло. Щоб дітям не було страшно. Зараз, каже, енергопостачання стабільне. До можливих відключень готуються мешканці будинку на сусідній вулиці. Свічки десь так світимо. Газ, маленькі ці плитки по цій воді, все покупляли. Тут мені вже всі купили їх, що робити. У прошлому році нас відключали по 3 години, 3 через 3 було, 3 через 4. Але дякувати Богу, у нас була вода холодна і гаряча. Теплом і водою місто, за словами міського голови Олександра Супрунюка, забезпечує атомна станція. Ми повністю залежимо від атомної станції і по теплу, і по електроенергії. У громаді, розповідає, проживає 37 тисяч жителів. Практично майже всі вони залежні від електрики. Єдине, що в Кривині, є газ. За словами голови, за останні 2 роки з міського бюджету взяли 5 мільйонів гривень для підготовки міста до зими. Витрачали їх, каже, на придбання бойлерів на дровах, генераторів, теплових пушок. На зв'язок, на Starlink, ємності для води, які будуть знаходитись в комунальних закладах, в першу чергу це заклади освіти, кубові, де можна буде набрати воду. Із резервних матеріалів зробили мангали. І у нас є більше 50 величезних таких мангалів, які ми роздали по ОСББ, по інших будинках ЖКО, де можна буде в дворах готувати їжу. У межах програми компенсації засобів автономного живлення з бюджету громади можуть повернути жителям, бізнесу та ОСББ 50% вартості, зокрема генераторів, каже міський голова. Для цього передбачили 2 мільйони гривень. А в цьому році ми ще додали і акумулюючі там акумулятори, наприклад, інвертори і сонячні станції в цю програму. Забезпечити централізовану подачу води в будинки під час блекаутів, каже Олександр Супрунюк, місто не може. Атомна станція забезпечила критичну інфраструктуру, тобто сподіваємось, що вони зможуть забезпечити нас навіть під час блекаутів водою, ну і надіємось на те, що буде і тепло. Генеральний директор Хмельницької атомної електростанції Андрій Козюра каже, місто-супутник ХАЕС буде з теплом і водою. В 2022 році восени, після того, як атомні електростанції переходили в режим повного знеструмлення, відповідно, одразу ми розпочали роботи щодо того, щоб забезпечити аварійним і надійним живленням саме ці об'єкти критичної інфраструктури. Тому в нашій громаді ці роботи виконані в повному обсязі. Ми всі об'єкти забезпечили відповідними дизель-генераторними станціями. Як готується обласний центр до зими? Що вже зробили та що планують для забезпечення опалювального сезону у Хмельницькому? Відповіді на ці питання шукають наші кореспонденти. Їхній матеріал вже найближчим часом з'явиться на нашій офіційній YouTube-сторінці та сайті Суспільне Хмельницький. Також там ви вже можете знайти матеріал про 7 бюджетних закладів громади, на дахах яких розміщені та працюють сонячні електростанції. Половина з них продає надлишкову енергію в мережу за механізмом «Нетбілінг». Які заклади ще планують перевести на цю систему, детально у статті на сайті Суспільне Хмельницький. Хмельницькі слідчі оголосили підозру водієві автобуса, котрий перевозив дітей, який за версією досудового слідства 13 серпня спричинив ДТП із смертельними наслідками. Йому загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Про це Суспільному розповіла речниця головного управління Нацполіції області Інна Глега.
За її словами, в результаті аварії, яка сталася вранці 13 серпня, поблизу села Вишнопіль на Хмельниччині, загинули 12-річна дівчинка і 42-річна вчителька, яка супроводжувала дітей Житомирщини до літнього табору в Івано-Франківську область. 6 пасажирів доставили до Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні, решту – до медичного закладу у селищі Любар Житомирської області. 3 з 5 людей, які травмувались в аварії, виписали. У Хмельницькому продовжують усувати наслідки аварії на каналізаційному колекторі. 8 серпня, нагадаю, на вулиці Зарічанській двоє людей разом із частиною тротуару провалились у колектор. Відтоді працівники Хмельницькводоканалу його ремонтують. Тривають ці роботи упродовж тижня. Працівники Хмельницькводоканалу ремонтують частину каналізаційного колектору на вулиці Зарічанській Хмельницького, де 8 серпня сталася аварія. Розкопали до 5,5 метрів углиб, каже головний інженер підприємства Станіслав Міхалець. За його словами, роботи на такій глибині небезпечні, тому спочатку мусили укріпити стінки сталевими листами товщиною 16 мм. Працювали, каже, всі вихідні і ремонт триває. Ми провели земляні роботи, кріпимо стінки і одночасно ми проводимо розчистку самого колектора далі за розриття. Після очистки ми будемо проводити заміну труб з санацією. Повністю заміна на протязі оцих 12 метрів, де труба зруйнована, буде встановлені нові труби. Труби є. Поліетиленова труба типу Корсіс і термін експлуатації понад 50 років. За його словами, бетонні труби, прокладені тут в 70-х роках минулого століття, мають термін експлуатації 30-35 років. Їх замінюють на поліетиленові, коли, каже, виникає така необхідність, бо це дорого. Вартість виконання, за моїми такими попередніми підрахунками, ліквідації цієї аварії складе десь біля 300 тисяч гривень. Кілька магазинів, що поруч із місцем ремонту, зачинені. В одному, який працює, продавчині на камеру говорити не хочуть. Хмельничанка Юлія йде з Річанської на тренування. Так, це страшно. Я тільки згадала, я думаю, боже, я йду пішком. Рішила прогулятися на тренування. Страшно по Зарічанській вже ходити. Це дуже небезпечно, якби мама з дитиною, це ж взагалі. Головний інженер каже, розробляють проєкт більш масштабної заміни частини каналізаційного колектора на ділянці від вулиці Зарічанської до вулиці Свободи. За попередніми підрахунками, заміна кілометра на такій глибині, проходження по благоустроєній території, по заасфальтованій території, це ж все треба буде відновляти, ну, може скласти десь біля 40 мільйонів гривень. Замінити одразу весь колектор для бюджету громади надто дорого, каже заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, колектор все ж частинами ремонтували від 16-го року. У 17-му році ми замінювали колектор на перехресті Зарічанської Бандери, частину цього колектора. А потім у 18-му навпроти будинку 57, здається, ми замінювали десь в районі 100 метрів також цього колектора. В мікрорайоні Гречани в 16-му році була суттєва дуже проблема, дуже довго вона вирішувалась на Проскурівському підпіллі біля парку. Ми також замінили той колектор, і проблем там найближчих 50 років не буде, тому що замінений він на поліетиленовий. Заступник міського голови розповідає, роботи ускладнюються тим, що під час ремонту неможливо повністю зупинити роботу каналізаційного колектора. Працювати дуже складно, умови дуже обмежені. Тут багато мереж, опори електро, стоять магазини, вода постійно йде під великим тиском, а люди працюють. І я думаю, що протягом цього тижня цю аварійну ситуацію буде усунути. Нагадаю, двоє людей разом із частиною тротуару 8 серпня провалилися в каналізаційний колектор на зупинці вулиця Перемоги на Зарічанській. Одну з них швидка доставила до травмпункту. Після огляду, за словами завідувача, її відпустили на амбулаторне лікування. Окуляри з українським програмним забезпеченням почали застосовувати для реабілітації поліцейських спецпризначенців на Хмельниччині. Це новинка у психологічній реабілітації. Гаджет має вбудовані візуальні та аудіоефекти. Здебільшого, каже начальник психологічного забезпечення Головного управління Нацполіції області Віталій Мандзяк, окуляри будуть використовувати у психологічній роботі поліцейських, бійців спецпідрозділів, які повертаються з ротацій. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!